Ім'я цієї людини оповите легендами. Макс Лауе писав про нього. Ідеал цього вченого полягав у тому, щоб поєднати всі фізичні теорії у єдиній картині світу. Людвіг Больцман, основоположник молекулярно-кінетичної теорії газів, творець статистичної інтерпретації другого закону термодинаміки, педагог та талановитий музикант. Людвіг Едуард Больцман народився у Відні 20 лютого 1884 року. Його батько працював в імперському міністерстві фінансів. Мати надала йому усесторонню освіту та заохочувала його різноманітні інтереси. Людвігу подобалася фізика, математика та поезія. Больцман надзвичайно любив музику. Він блискуче навчався, брав уроки гри на фортепіано у знаменитого композитора Антона Брукнера та влаштовував вдома домашні концерти. Маючи 19 років, Людвіг вступає до Віденського університету, де вивчає математику та захоплюється термодинамікою. За 2 місяці до отримання докторського ступеня, завдяки своїм науковим пошукам, Больцман отримав посаду професора-асистента в Інституті фізики, а рік потому він уже читав лекції в університеті у Граці. Він займається електродинамікою, оптикою та термодинамікою. Але молодому професору не вистачає спілкування зі своїми колегами-вченими, тому Людвіг переїжджає до Відні. У 29 років Больцман одружується з Генрієтою фон Айгентлер, дочкою багатого промисловця та відомою скрипалькою. Він палко кохав свою дружину та дарував їй квіти кожного ранку. Кілька років потому у подружжя народжується донька Іда. В університеті вчений читає 4-річний курс лекцій, що охоплював механіку, вчення про пружність, електрику, магнетизм, кінетичну теорію газів та філософію. Перед початком кожної лекції Больцман звертався до студентів. «Я прошу вас дати мені те, що є найважливішим за все – вашу довіру, прихильність та вашу любов. Одним словом – вас самих». Після такого вступу в аудиторії наступала тиша, у якій чувся тільки гучний голос Больцмана. Він створює своє вчення про світобудову, так звану H-теорему, що показує, як зароджується та протікає життя Всесвіту. Пояснюючи цю теорему своїм колегам-вченим, Больцман заявив, «Ніякого кінця світу не передбачається. Всесвіт існує та буде існувати завжди, тому що він складається з атомів та молекул». Людвіг Больцман використовує теорії вірогідності для опису того, як властивості атомів та молекул визначають властивості макроскопічних тіл, за якими ведеться спостереження. У 1870 році Больцман вивів кінетичне рівняння для газу, враховуючи зіткнення між окремими атомами, що стало початком нового розділу фізики – кінетичної теорії. Він опублікував серію статей, у яких застосував закони теорії вірогідності до руху атомів у зв'язку з обговоренням другого закону термодинаміки. У 1890 році Больцман став керувати кафедрою теоретичної фізики у Мюнхенському університеті. Він використовував для ілюстрації теоретичних концепцій найбільш наочні теоретичні моделі. Велика кількість студентів з усього світу приїжджали до Мюнхена, щоб пройти курс навчання під керівництвом Больцмана. Усе, що робив вчений, він робив із гумором та пристрастю. Він міг заради жарту придбати корову та доїти її за всіма правилами, кататися з дітьми на ковзанах, правою рукою писати формули, а лівою малювати веселих чоловічків. Але незмінним захопленням професора фізики була музика. У Віденському театрі опери за ним та його родиною була постійно закріплена ложа, а вдома Больцман щоденно влаштовував вечори камерної музики. До того ж він сам незмінно виконував партію на роялі. Улюбленим композитором вченого був Бетховен. Він годинами міг виконувати його симфонію у перекладенні Ліста. У науці для Больцмана не існувало компромісів. Праця вченого зустріла жорстоку неприязнь із боку багатьох європейських фізиків. Йому доводилося вести постійну боротьбу за визнання своїх ідей. Больцман дуже страждав від нерозуміння та постійних суперечок із супротивниками. У цей період баварський уряд не сплачував пенсії університетським професорам. А у вченого все більше погіршувався зір, і його бентежило майбутнє родини. Він майже осліп і був не в змозі читати лекції та займатися наукою. Больцман впав у депресію. 5 вересня 1906 року, коли йому було 62, він наклав на себе руки. Вчений не дожив до відродження атомізму та помер із думкою, що про кінетичну теорію всі забули. Пізніше ідеї Больцмана знайшли своє втілення у таких відкриттях, як ультрамікроскоп, ефект Доплера, газотурбінні двигуни, вивільнення енергії атомного ядра. На могилі Людвіга Больцмана написана формула H-теореми.